Сегодня мы поговорим о том, что находится в центре любого интерьера, и выясним, каким должен быть идеальный диван. Диваны – это неотъемлемая часть интерьера. Давайте разберемся, по каким параметрам стоит проводить свой выбор. По конфигурации диваны бывают прямые. Такой диван подойдет в условиях небольших пространств маленьких комнат. Угловой или П-образный, более габаритные модели. На них можно расположиться лежа. П-образный диван вообще может полностью организовать собой композицию зоны отдыха. Модульные диваны такого типа собираются отдельными модулями, как тетрис. На мой взгляд, это самый классный вид диванов. Используя разные модули и варианты текстиля, вы можете создать собственное решение. Да вот мне так неудобно. Ладно. Так? Как мисс Мира. Поехала. Еще? Да. Это все было? Все большое. К тому же у некоторых фабрик предусмотрены модули не только с мягкими секциями для сидения, но и с разными мебельными вставками, типа столиков, полок и подобного. Таким образом можно создать уникальное решение для своего интерьера. Открою вам небольшой секрет. Каждый раз, когда вы говорите, что хотите раскладывающийся диван, где-то плачет ваш дизайнер. Дело в том, что такие модели сильно уступают в дизайне стационарным вариантам, и мировые бренды, законодатели диванной моды никогда не используют такие механизмы в своих моделях. Но если вы не можете жить без вашей тети или любимой бабули, приехавшей в гости, рекомендуем вам использовать диваны с системой раскладывания пантограф. Такие модели выглядят более аккуратнее, чем другие системы раскладывания типа французской раскладушки или других габаритных механизмов. От подбора текстиля зависит атмосфера и настроение в интерьере. Более мягкие ткани создают уютную атмосферу, гладкие – строгую и деловую. В таких вопросах нам помогут разобраться менеджеры шоурума WOW-IN. Давайте поставим несколько вопросов. Олена, расскажите, пожалуйста, какие материалы лучше использовать для обивки диванов? Це зазвичай залежить від сфери використання майбутнього диванчика. Якщо ви обираєте дивани в готель чи в ресторан, то треба усвідомлювати, що обивочка має бути зносостійка і максимально легка в догляді. В цьому випадку я би порадила, скажімо, екозамшу або рогожку. Якщо ж ви берете диванчик для власного вжитку, собі додому, собі в вітальню чи в дитячу, то я би могла порадити іншого плану тканинки. Можливо, це може бути мікророгожка, мікровелюр, велюр має місце, тому що ці тканини не тільки легкі в чистці, але й ще приємні на дотик. Зараз я сиджу на кріслі, оббитому тканинкою велюр. Ця тканина дуже м'яка, приємна на дотик, має максимальну довжину ворсу. Отже, якщо я проводжу рукою по кріслі, ми можемо побачити гру ворсу. Оце, власне, основна характеристика велюра. Далі може йти така тканинка, як мікровелюр. Фактично, вона дуже подібна за своєю структурою, але такої вираженої яскравої гри ворси ми там не помітимо, тому що ворсинки будуть більш короткі і плетіння дещо іншого плану. Мікророгожка. Тканинка улюблена теж мною. Це тканинка максимально подібна до рогожки. Єдина її відмінність в тому, що вона більше дрібного плетіння. Рогожка ж, вона має більш крупне плетіння і візуально може комусь нагадувати мішковину. Екозамша. Інколи її можуть називати як мікрофібра. Візуально вона максимально нагадує шкіру.
Ось, у неї гарні характеристики експлуатаційні, дотичні, вона теж гарно чиститься. А какие существуют типы каркасов и наполнения? Ми радимо використовувати тільки каркаси з натуральної деревини і натуральної дерев'яної фанери. Це може бути фанера з берези або фанера з хвойних порід, тому що вона є максимально екологічно чистою, без жодних формальдегідів, без жодних клеїв, по-перше, а по-друге, вона максимально міцна, надійна і зносостійка. Щодо м'яких наповнювачів, то основу дивана складає зазвичай пружинний блок. Ми використовуємо виключно пружинки Pocket Spring. Це пружини, що зазвичай найвідоміші бренди і виробники використовують в ортопедичних диванах. А додаткову м'якість забезпечує пінополіуретан. Це не тільки м'якість, це ще плюс максимальна еластичність, зручність і комфорт для наших клієнтів. Звісно, на ринку України є дивани з пружиною Бонель, з пружиною Pocket Spring, з пружиною Zigzag або взагалі без пружини дивани. У подушки може бути іншого плану наповнення – синтепон, пінополіуретанова крихта, але як на мене, як для мене, то я би обирала виключно м'який, приємний на дотик і гіпоалергенний холофайб. А какие рекомендации вы могли бы дать для мягкой мебели в условиях экстремальной эксплуатации? Например, на террасах, кухнях, детских комнатах или в условиях контакта с домашними животными? Тут треба чітко усвідомлювати, де диван має стояти. Це дитяча кімната чи це тераса. Якщо це дитяча кімната, то тут є такі основні характеристики, як перше – екологічна безпека. Диванчик має бути без формальдегідів, без алергенів, максимально міцний, максимально надійний, оскільки ми знаємо, що дітки люблять стрибати по меблях і використовувати інколи його не за призначенням. Коли ж ми розглядаємо диванчик як диван на терасу, тут вже абсолютно інші характеристики. Насамперед, будова каркасу і матеріал, з якого зроблений каркас. Це може бути пластик, метал, те саме дерево. Тобто цей матеріал має бути максимально зносостійкий в зовнішньому середовищі. Щодо м'якого наповнення в меблях на терасу, тут мають місце, між іншим, дивани і безпружинні, тільки з використанням самого пінополіуретану. Зазвичай на таких меблях, що використовується на терасі, подушечка, сідушка є знімні на ліпучках або ж на зав'язках, щоб їх можна було за потреби почистити, попрати або ж навіть і замінити. Щодо структури тканини, я би сказала, це більше питання смаку конкретно людини. Тут може бути так само використовуватись і рогожка, і мікровелюр, і екозамша, і велюр, і мікророгожка. Там є велика кількість варіацій. І наостанок хочу звернути вашу увагу на 3 основні принципи при виборі обивки до вашого дивану. Перше – це має бути якість тканини. Друге – це має бути тканина хорошої щільності. Від 330 грам на метр квадратний має бути її вага. Тобто, якщо вона щільна, вона не буде потягатись, і ваш готовий виріб буде максимально гарно, естетично виглядати протягом довгих років. І третє – це тест Мартіндайле. Про що це говорить? Це так можна сказати, що це тест на стирання. І чим вищий показник цей на стирання, відповідно, тим довше вам прослужить ваш диван. Для прикладу можу сказати, що оптимальним показником вважається показник 20 тисяч циклів. Тобто на хлопський розум можна сказати, що 20 тисяч разів на одне місце ми можемо стати, сісти, покрутитись, і нічого в цій тканині не буде. Так ось, у нас майже всі тканини від 50 тисяч циклів при використанні. Тож це максимально якісні, довготривалі, вічні, надійні і комфортні тканини. На стоимость продукта влияют факторы, которые мы уже обсудили. Логично, что чем габаритнее диван и чем качественнее обивка, тем выше его цена. Давайте сделаем небольшую классификацию готовых изделий по ценообразующему принципу. Итак, первая категория – это самые бюджетные бренды, хорошо известные всем Юск и Икеа. Далее цены варьируются, и к среднему ценовому диапазону можно отнести диваны украинских фабрик и реплики на европейские бренды, которые можно найти на местных сайтах.
более премиальной категории можно отнести диваны украинских дизайнеров. Многие модели не уступают в качестве и дизайне европейским брендам. Шел 4-й час съемки. Будь ласка. Это наш оператор. И высшая лига – это диваны мировых брендов. Такие диваны мечтают использовать в своих проектах каждый дизайнер. Поделюсь своим списком фаворитов. На этом у меня все. Ваши вопросы в комментариях, ссылка на нашего партнера в описании, подписка на наш канал вот здесь.